Українська асоціація футболу. Зідан на Річел Сонаго! Від Фенікса наш хлопчина забиває на 30-й хвилині. Ось так, ось це м'яч. Перший удар по воротях збірної Фінляндії. Аліс. Що буде робити зараз цей хлопчина? Передача знову в штрафній зоні, непогано обігрується і ближній кут забиває Фін зараз. Феніксу Йоган Кройф забиває м'яч на 64. Фіни, це переміщення. Гол від Кенні Далглиша. Який м'яч залітає зараз до воріт Фінляндії. Так, і ось. Ну що, Гуліт, передача на Неймара. Неймар може підлаштувати під праву ногу, б'є Неймар! Забиває ворота Фенікса. Ой-ой-ой-ой-ой. Це, звичайно, неприємно отримувати ось так. Тарут Гуліт проходить повз м'яча, Ді Марія розводить м'яч і б'є гол. Пропускаємо ми. Ой-ой-ой, ну це прямо розкатав цей хлопчина як потрібно. Якщо чесно, Ангел Ді Марія тільки що купить контратаку. Зараз Форлану. Форлан на Бен Єдера. Партей віддає зараз на Далгліша. Далгліш встигне відійти і робить він 1-1. Ось це наш хлопчина. Так, позвони мені, будь ласка, Фін. Ти дзвони до мене. Але я забуваю тобі гол. Нарешті цей хлопчина забив. На Гуліта, далі Ді Марія з розвороту забиває м'яч в наші ворота. Ось так Фін розкатав тільки що захист Форлана. І 59-та хвилина, і ми програємо. Поки що 2-1, ми бачимо, як Неймар зараз рухається непогано по флангу, і Неймар розкатує, і Бен Єдер забиває! Ось так, сюди мої солоденькі, каже Бен, і гол. Починає так робити. Ближче до центру воріт поля, вибачте, так, Неймар п'є, і ми пропускаємо. Знову дотики, ця гра в два дотики, і я не знаю. Це прям фіни розігралися, мені здається, прям дуже. Українська асоціація футболу.